Тут народжується музика. У цих стінах її творять уже 40 років поспіль. З нагоди ювілею свої здобутки вихованці представили на звітному концерті. Пишатися музичній школі номер 2 є чим. Лише цього року мають більше 30 лауреатів різноманітних конкурсів. Викладачі кажуть, музична освіта зараз у розквіті. Школа може прийняти не більше 670 учнів. Однак попит значно перевищує пропозицію. На одне місце претендує по кілька дітей. Причому серед молоді популярні практично усі інструменти. Найпопулярніші спеціальні зараз взагалі гітара і фортепіано, як завжди. Але тим не менше, я бачу, що дуже багато дітей вже стало вчитися на скрипці. Дуже багато дівчаток пішли на духові інструменти. Так, от за кордоном там дуже модний для дівчат саксофон чи флейта, то вже і в нас почали ці предмети ставати для дітей популярними. Головною проблемою закладу є старий інструментарій. Якщо, до прикладу, скрипки, ксилофон чи цимбали час від часу поновлюють, то фортепіано функціонує тут з часу відкриття школи. Хоча викладачі кажуть, кожна дитина, яка прагне пізнати ази гри на тому чи іншому інструменті, повинна мати його вдома. Адже 2 уроків на тиждень вкрай замало, без додаткових тренувань не обійтися. Не на інструменти, на власний голос роблять ставку вихованці відділу сольного співу, який наразі єдиний у місті і діє лише 2 роки. Відкривався взагалі з метою вдосконалення вокального мистецтва в Івано-Франківську. Але, бачите, більшості працюють в напрямку естрадного вокалу. Ми ж беремо за основу класичний академічний вокал. Багато є людей, батьків, які хочуть, щоб їхні діти займалися вокалом професійно. І вже за місяць музична школа прийматиме нову хвилю молодих талантів. Як завжди, вибиратимуть через конкурс і лише найкращих. Лариса Фріїшин, Віктор Костенюк. Новини 402.